МШК GL270. Це найпотужніша із серії шліфувальних машин торгової марки «Дніпро М». З таким інструментом вам під силу буде виконати ремонтне завдання будь-якої складності, а у підсумку ви отримаєте відмінний результат. Потужний двигун видає до 6500 обертів за хвилину. Для збільшення терміну служби електроінструмент обладнаний захисними механізмами, опорним підшипником з гумовою втулкою, а також пилозахисними підшипниками з гумовою прокладкою РС-типу. Відповідний для цієї моделі діаметр круга 230 мм дозволяє різати найміцніші матеріали, такі як бетон, цегла, сталь та інші. GL270 призначена для виконання серйозних будівельних і ремонтних робіт, яким необхідна витривалість і надійність інструменту. Для зручності робочого процесу додаткову ручку можна встановлювати у трьох різних позиціях. Також в інструменті реалізований плавний пуск. Довжина мережевого кабелю 3 метри, вага 6,27 кг. З кутовою шліфувальною машиною GL270 ви з легкістю впораєтесь з різноманітними ремонтно-будівельними завданнями. За оптимальну ціну ви отримаєте якісний інструмент і відмінний результат. Офіційна гарантія від виробника – 3 роки.